В Японії зросла кількість загиблих. Повідомляється, що через зливи померло щонайменше 35 людей. Також майже півсотні зникли безвісти. Окрім цього, через негоду понад 1,5 мільйона осіб евакуювали. Японське метеорологічне агентство випустило спеціальні погодні попередження на заході японського острова Хонсю. Вони також закликають своїх громадян бути обережними, адже є ймовірність сувів, підняття рівня води в річках і сильний вітер. Як відомо, через зливи влада Японії евакуювала тисячі мешканців із околиць міста Кіото.